На нас нападає злий гарбуз. Ого! Я талант, уж злий талант. А, що робити? Ого! Я талант, уж злий. Страшний гарбуз! Рятуйте! Рятуйте! Треба кликати когось на допомогу. Допоможіть! Бетмен, Бетмен, ми тебе чекали. Рятуй нас від цього злого гарбузика. Оце злий гарбузище, він хотів нас з'їсти. Я тут всіх порятую. Дякую тобі, Бетмене, ти найкрутіший. І я найкрутіший. І ти найкрутіший у мене, Бетмен нам допоможе. Давай, Бетмен, Бетмен, давай. Давай! Ура! Ти переміг гарбузика! Давай! Ура! Так! Вони перемагають! Так, тобі й треба, злий гарбузище! Бетмен Форевер! Клас! Ми врятовані! Нас врятував супергерой Бетмен!